Звичний для більшості українців аналогове телебачення відключать. Відсьогодні воно вже не працюватиме у Київській та Кіровоградській областях, а з 1 вересня воно зникне уже і по всій країні. Відтепер ті, хто не встиг придбати тюнери, супутникові антени або ж підключитися до інтернет-ТВ, змушені купувати їх та переналаштовувати телеканали. Проте телеканал «Правда тут» ви й досі можете знайти в аналоговому сигналі. Тож як перепідключитися, дізнаєтесь вже за мить. Ось такі старі державні антени ви більше не зустрінете на київських домівках, а з 1 вересня і взагалі на всіх дахах України. Доведеться купувати нові, білі та круглі, аби ваше телебачення працювало. Відтепер на Київщині та Кіровоградщині не працює аналогове телебачення. Щоб не залишитися з білим шумом замість картинки, тепер доведеться ловити цифровий сигнал. Проте тут виникає нова проблема. У деяких населених пунктах сигнал відсутній. Ці кружечки, вони більш-менш відповідають покриттю. Що тут, наприклад, в Кіровоградській області, в районі Голованівська, там не отримують, то вони там його і не отримують, воно видно. Якщо тут десь Таращанський район не буде бачити, то він не буде бачити. Євгеній купив антену, що ловить аналоговий сигнал, близько 20 років тому. Запевняє, працює без перебоїв і дотепер. От тільки вже не ловить усіх каналів. Хай вона вибере купів і працює ідеально і до сих пор. Якщо ж цифровий сигнал все ж вдається зловити, доведеться купувати нову техніку. А це або новий телевізор із вже вмонтованим механізмом, що приймає цифру, або ж тюнер, ціна якого сягає вище 400 гривень. А аби якість картинки була кращою, доведеться придбати ще й HDMI-кабель. В бюджеті держави не передбачені витрати на забезпечення соціально-захищених верств населення. Тому тут надія, в першу чергу, тільки на самих людей, щоб вони знайшли ці 300-400 гривень. Якщо ж ви власник сучасного телевізору або ж глядач кабельного чи супутникового телебачення, перейматися не варто. Кабельне телебачення дозволяє переглядати ефір без перешкод. Окрім того, воно має такі переваги. Якісний сигнал, велика кількість каналів, відсутність потреби в купівлі додаткового обладнання. А от недоліками такого сигналу є щомісячна абонентська плата. Натомість супутникове телебачення дозволяє переглядати телеканали безкоштовно. Щоправда, є одне але. Для початку потрібно придбати обладнання для трансляції і ви отримаєте якість сигналу, велику кількість каналів, можливість докупляти доступ до каналів, якщо в цьому є потреба. А от недоліками є необхідність купівлі дорогого обладнання, необхідність іноді переналаштовувати канали. Світова практика показує, що перехід на цифрове телебачення необхідний, адже на цифрі можна буде дивитися щонайменше 32 канали у відмінній якості. У Кабміні вже прийняли відповідну постанову. Визначено 31 липня 2018 року як дату припинення аналогового мовлення спочатку в Києві та Кіровоградській області. У решті областей визначено перехід до цифрового телебачення має відбутися до 31 серпня 2018 року. По-перше, треба розуміти, що не всі люди мають змогу купити собі тюнера. По-друге, сигнал цифрового мовлення не завжди дістає в якісь українські глибинки, в українські села. Але телеканал «Правда тут» Київ і надалі продовжує мовити в аналозі. Тож мешканці Київщини і надалі можуть без перешкод дивитися телеканал «Правда тут» Київ і навіть ще власне інформаційні випуски, аналітичні інтерв'ю та різні ексклюзивні програми. Тож до кінця літа чекаємо відключення по всій території країни аналогового мовлення. Проте «Правда тут» залишається з вами і після відключення інших каналів. Тетяна Попко, Максим Муравський, новини «Правда тут».